намагаєшся з таким жити. І виключить, будьте добрі, тут телефон. Тут не тільки одна людина живе, тут живе 130 квартир. Виключить телефон. Я знаю, що я можу робити, що я маю право робити. А якщо я покажу, що ви таке право не будете мати до раз? Ну, я свої права знаю. Соні! Соні, Вася! Соня, дивіться! Ти думаєш, що ти знімеш на камеру і на телефон? Я знаю, що я можу робити. А хочеш, щоб телефон забить одно місце? Що є, батько? Камера зрекала. Ви розумієте, що ви погрожуєте посадовій особі? Піде, батько, що то камера? Ай, ключі. М-студії я можу примісти. Можеш, тепер даже. М-студії. Я такую шустрі, паню такую ремень, бери на камеру. І поліцію показувай. Буде такий час, що... Меня будет возможности, и все будет. Я ему сказал, телефон куплю за телефон. Его дочка тоже такой виноват был, как наш пацан. Пацан и шел так, обычно, выбил телефон. Как это так? Ну, как обычно выбил телефон? Я Веру сказал, куплю назад телефон. Позавчора я зашел, ты мне за что достал. Вера, тут не так идешь, что ты идешь на гору, себе пишешь бумагу, я тобі забори. Задала вопрос, я позавчора... Тебе до мусор, до заводу лежу, ніж не маєш. Я позавчора, що дитину вона вдарила, я за що не зайшов. За що вона мене тут звала? А твоя дитина за що мою по плечам вдарила? Ти неске прийшов, можливий, це... І валіть дитину. То не, я тут говорю. Мені не розкочить на забор, не роблю. Може, я тут не хочу жити, хочу їжу купити у село. Тут уже всі тут говорять. Лідаюся, я у сина не уйду, це вже точно я знаю. Кажи Валентинові, ілі смерть буде, ілі тюрма. Ні бетон тут не буде, ні гора. Ілі без засуду тоді, ілі без вас. Я такою гарантую. Я найобнусь, беру топор, ні на пацани кажу. То прийде до мене, що я йому мішаю. Я нікому не мішаю. Я тебе одне слово сказав. Не спорте, не кричайте, женщини, ідіть на сторону. Я позавчора тут зайшов, буде за мене у восьмий садик. Чому? І мене балон. Як ти себе учащає? Тебе нікого не тут. Мене балон, не спугай собою. Сьогодні там був зі мною. Восьмий школу, восьмий садик. Ти мене ніч не робиш забором, гаражом. Бо не можеш я ніч тобі робити. Задала вопрос. Я позавчора дитині кофту унесла, я за що тою обозвана була. Ти депутат, йдеш на горсу. Без не так треба. Тебе треба мене було звідати. Мене не треба. Бо ча... мене була не треба вчора за це, дітки, не бур. Мене вчити не треба. Буде 25-го. Я хочу від вас забрати це ломаний телефон і купити вам нож. Чоловіка себе вліз. Як, тать? Вона позавчора як гойкала? Що телефона ніч не буде? Я за що? Не дістанеш, що завтра йду на міліцію. Забі собі віно. Вот ти собі туди забіж. Ну я не забіж. Заставлять тебе робити, а не дітей правити. Ай, тебе забіж, ну іди і зібій, то не буде забіж. А діти по мусорках ходять. По мусорках? Ту мені оближення так, я тут прав. А тебе болить? Мене болить, що діти ходять там. Ну поїсти я, може я ліпшою поїм, як ти, ти колду. Чуєш, і завтра прийде Сережа Неміл, скаже тебе з кожної вечір п'ятниця, скільки я тисяч зароблю. Та мені не треба, що люди там мене роблять. А то, що по мусорках ходять, то хочуть. Не успіють і з 5 тисяч до другої неділі кушать дітей. Ти ваш купиш, а я куплю 5 кіли. Мої, може, більше прийдять, як ти. Ти колдуша пизда вонянча. Ти економиш гроші на друг. Треба було тебе йти бумагу писати. Ратуша, хуня, муня. Ти колдушка йобана. Ти вафля йобана. Не мусай гойкати. Ти говорить, за що? Ож діти савадять, не б'ють. І це я позавчора. Та його дитина. А її дитина їбала, бо 13 років скаче на мого дітвака. Так не можна. І має за хуй мого дітвака, то неправда. Я докажу, підерко, що твоя дитина така курва, як і ти. Підерка, підерка тебе справила, а курва ти. Лена, вивідеш курва, але будеш зараз тут. Чотя не жениться, єден на паперівий, другий ти. Тебе болить, видиш, я беру і в мене двоє є будь. Та курва ти сама. Мене видиш, двоє є будь. Курва ти сама, а не я. А тебе твоє болди, хуй там, мігонячий хуй. Ти мене курво чи обзиваш? Ти курва, бо в мене я ти вколо робила, що я ти тільки помила, ти мене чи обзиваш? Ти хуй, сосала тунелем, ти хуй. Ми мене запишемо.
Ти пропала! Ти се не плюнеш! Все як курва, Гута, бо тебе побила! Тебе не так треба, що я йду на гурту! То я йду, ти не будеш тут прокурати! А ти знімай на камеру, хуй собі заб'єш! Домів, давай! Пиши, чоловік! Йо, ти! Ну, пату, тебе будуть тебе чекати, коли ти ще пічки, коли ти шагни. Йо, іди, пиздуй до мене. Йо, йо, йо. Буй маленький, йо. Ти гаразд, йо, пари. Старий, і того лишнє буде. Все за того, що люди допомагали, і все так люди заслужили. Чуєш? Я позвідався за цей об'єкт. Я другий неділок заплачу, буде. Бумаги заплачені за кожен квадратний метр, зроблять приватизацію, забор. І з того нічого не буде, ти не добився. Ти ще план найди вначале. І документи на... План буде, на все буде, знаєш. Деньги, поклади, все є. Вона сама сказала, що постійне у нас територія. Я тобі завчора внесла сведер, я так поставила. Тільки на Бога. Та ну! Хлопці, хлопці. Та сумник, де не було. Не жив.